Як забезпечити доступ до освіти дітям з тимчасово непідконтрольних територій? Про це йшла мова на прес-брифінгу Донецькій ОДА. Спеціалісти розповіли про особливості цьогорічної вступної кампанії та відкриття регіональної гарячої лінії з питань освіти для мешканців непідконтрольних уряду України територій та територій вздовж лінії розмежування у Донецькій області. В цьому році 120 тисяч дітей потребують отримання документів про освіту державного зразка. За 4 роки війни виросло те покоління, яке вступало в навчальні заклади на непідконтрольних територіях. В цьому році вони закінчили бакалаврат і вони зрозуміли, що документи, які видані в навчальних закладах, які знаходяться там, їх не визнають. Є не тільки Україна, там інші країни світу, в тому числі вони не визнаються також і в Російській Федерації. І тому проблема доступу до освіти і інформаційної кампанії, вона стає все більше актуальною. Також на брифінгу йшлося про освітні центри Донбасу України, які працюватимуть з червня по вересень. Тобто дитина з непідконтрольної території приходить до освітнього центру, протягом декілька днів вона може пройти державну підсумкову атестацію, скласти вступне випробування одне і брати участь на місця державного замовлення в цьому навчальному закладі. Це абсолютно залишається все без змін. Навчатись треба їхати в вищі навчальні заклади, які мають ліцензії, які мають акредитацію, які мають право видавати документи державного українського зразка. І це є їх певне майбутнє. За словами спеціалістів Донецької ОДА, наразі активно розвивається дистанційна освіта. Кількість шкіл, охоплених таким форматом навчання, постійно збільшується. Зараз близько 3 тисяч дітей області навчаються дистанційно. За словами спеціалістів, гарячі лінії з питань освіти почнуть роботу з 1 березня. Вони доступні для громадян Донеччини, незалежно від того, по яку сторону лінії розмежування вони проживають. Телефон гарячої лінії в Краматорську 0800 504 522. Деталі на сайті доступна освіта.com.ua.